СКАТ є універсальною системою самозахисту з використанням фізіологічних та психологічних особливостей людини. Захист зводиться до миттєвої контратаки нападаючого та приведення його у непорушний стан. Зазвичай достатньо одного прийому для досягнення перемоги. При цьому нападник навіть не встигає зрозуміти, що з ним відбулося. Виконання прийомів не потребує затрати великих фізичних зусиль і доступне для всіх вікових категорій – чоловічої і жіночої статі. Метою занять СКАТом є фізичне та моральне вдосконалення, досягнення впевненості в собі та духовної рівноваги, ведення здорового способу життя. Програма розрахована на декілька років із застосуванням спеціальної фізичної, психологічної та моральної підготовки, тактики поведінки людини при загрозі нападу, вибору контратакуючої дії, що відповідає реальній загрозі життю і здоров'ю людини при самозахисті. Ті, хто вивчає СКАТ, залежно від фізичних і моральних даних, виділяються у 4 групи. Підготовча – це пасивний захист, ухиляння від захватів і ударів без контратакуючої техніки, завдання вивернутися, не потрапити під удар, втекти. Розвиток фізичної сили, психологічна підготовка. Молодша група – перехід до активного захисту, вивчення нескладної контратакуючої техніки, подальше фізичне і психологічне вдосконалення, вивчення блокування ударів руками, ногами, ліктем. Середня група – це повний об'єм, за винятком прийомів підвищеного травматизму, використання підручних засобів від кількох нападників. І старша група складається з повного об'єму. Творцем системи контратакуючої техніки є інструктор клубу самозахисту СКАТ, мешканець Калуша Юрій Дівов. Це система контратакуючої техніки, яка предусматривает як м'який відхід, обход і підход противнику, так і жорсткі превентивні методи самозащиты. Рассчитана наша программа на многолетнее обучение. 4 возрастные категории, начиная с 10 лет, с 10 до 12, с 12 до 13, с 14 до 15, с 15 до 16. Можно брать и выше. Этим видом спорта может заниматься как женщины, так и мужчины, как девчата, так и ребята. Она, не требует особых физических усилий, но зато происходит воспитание як чоловіка фізично, так і духовно. Колишній кадровий офіцер, який служив у військах спецпризначення, Юрій Дівов протягом багатьох років вивчав різноманітні стилі єдиноборств. На основі джиу-джитсу, руського стилю і карате він створив систему, яку назвав СКАТ. Впродовж 6 місяців у приміщенні тренажерного залу «Кузен» діє клуб самозахисту, у якому Юрій Дівов навчає калушан основам власного стилю. Мене звати Юліан, я вчуся в 10-й школі. Я сюди вже ходжу 6 місяців, мені дуже подобається займатися. Тут всяких багато вчать прийомів. Це Владислав, мені 23 роки, працюю троє мережі, 3 п'ятерок, начальник охорони. Мені теж сподобався цей спорт. Пару раз було, що доводило застосовувати оці от прийоми. Це от коли нападають ззаді, тримають за шию, говорять там, або прикладають ніж, щоб повитягувати все з кармані, ограбити людину. Звичайно, я знаю, є дуже багато хуліганів, які займаються, можна сказати, так, безпреділом. Ця школа, я знаю, вона є ефективна для молоді, це якраз підростаючого покоління, це буде супер. Система контратакуючої техніки Юрія Дієва викликала неабияке зацікавлення у калушан. Співпрацювати з ним прагнуть як окремі особи, так і громадські організації. І відкриваючи школу системи СКАТ, наша організація якраз ставить за мету, щоб розвивати особистість гармонійно, як духовно, морально, так і фізично. Тому що накачана людина, яка знає засоби самооборони, але не знає, як їх використовувати, це як зброя в руках якихось невігласів. Тому ми запрошуємо всіх молодь, яка хоче розвиватися в першу чергу морально, а також духовно, гартувати своє тіло і свій дух, запрошуємо нашу школу СКАТ. Багато батьків питає в мене, де би зайняти дітей в такий спосіб, щоб вони займалися фізично і духовно розвивалися. Я рекомендую батькам, щоб вони давали дітей сюди. Тут
хороші люди. Тут люди з добрими очима і займаються тим видом спорту, самозахистом, який потрібний так для хлопчиків, так і для дівчаток. Тренування у клубі «Скат» проводяться у групах до 10 осіб двічі на тиждень. Записатися може кожен бажаючий віком від 10 років. Та будь-хто сюди не потрапить. Вирішальною є співбесіда з інструктором щодо фізичних і насамперед морально-психологічних якостей претендента.